У новий центр переїде музична школа, тут буде актова зала, зала для занять хореографією, тренажерні зали. Сюди ж перебереться і теперішній краєзнавчий музей. Сільський голова Сергій Когут каже, облаштування центру коштує майже 12 мільйонів гривень. Його будівництво розраховане на 3 роки. Проєкт створення центру подавали на конкурс, оголошений Державним фондом регіонального розвитку спеціалісти сільської ради, та виграли. У цьому році надійшли перші 500 тисяч гривень, до кінця року має надійти ще 2,5 мільйони. В цьому році плануємо освоїти понад 3 мільйони. Це буде міжповерхове перекриття і кришу. Якщо буде нормально все з фінансуванням, на наступному році перейдемо вже до облаштування класів, облаштування залу і заміна вікон, дверей. Солобковецьку середню школу номер 1 збудували в 1937 році з цегли та каміння, розібраного в 34-му році православного храму та частково розібраного в 36-му році католицького костелу. Виглядали вони так, як на цих картинках. Із того ж каміння в Солобківцях збудували корпус лікарні, клуб, райвійськомат, розповідає місцевий краєзнавець Олександр Тимощук. Про те, що дійсно воно було побудовано з цього каміння, свідчить те, що дуже схожий фасад школи з фасадом, який був в костелі, також збереглася плита на стіні школи з орнаментом, який був на той час в костелі. Зі слів сільського голови, у тендері на будівництво центру взяли участь 5 будівельних організацій. Виграла хмельницька компанія, працівники якої починають підготовку до капітального ремонту приміщення. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.